Тепла весна. За словами метеорологів, температурні показники зараз вищі кліматичної норми для першого весняного місяця. Однак вже цими вихідними на жителів краю чекає зниження температури і дощі. Найближчі дні погодні умови в області в основному будуть обумовлюватися полем підвищеного атмосферного тиску. 18 березня очікується переважно без істотних опадів. Нічні температури коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла, денні будуть в межах від 4 до 9 градусів тепла. В подальшому очікується на 19-20 березня вихід атмосферного фронту з південного сходу. Тому погодні умови можуть дещо погіршитися, але не суттєво. Можливі невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу, температурні показники нічні коливатимуться від 0 до 5 градусів морозу, денні будуть в межах від 3 до 8 градусів тепла. 22-23 березня очікується, що на Тернопільщину надійдуть атмосферні фронти з північного заходу від циклону, який рухається з Атлантики. Ось ті атмосферні фронти можуть погіршити погоду. Очікуються дощі і зниження температурних показників. Нічні температури будуть ще в межах від 0 до 5 градусів морозу, а от денні будуть близькими до 0 градусів. Проте це зниження буде нетривалим і в подальшому очікується поступове припинення опадів і підвищення температури повітря.